нашій студії завітав провідний синоптик Миколаївського центру гідрометеорології Роман Мурмило. Вітаємо вас. Вітаємо доброго вас ранку. На студії. Україною пройшлась така дійсно негода, замітає, хурделиться сніг. Що можете прокоментувати щодо цієї ситуації, коли закінчиться цей сніг, цей снігопад? Ну, власне, цей снігопад вже закінчився. Циклон, якого, до речі, ім'я таке жіноче, гарне, Юлія. От, він покинув вже територію України, і зараз у нас вторглася до нас холодна повітряна маса, яка, власне, і викликає похолодання. Це похолодання, яке в Миколаївщині, воно також призведе до снігу? Ну, сніжок у нас вже зараз іде, але це все, що на нас очікує. Невеликий сніг, який швидко буде в день танути. А що стосовно інших областей? Там замело досить у більшому обсязі. У нас такого точно не буде? Ні, у нас найближчим часом такого точно не буде. Чи буде це похолодання довготермінове, чи буде холодно на довгий час? Ну, вже наприкінці тижня ми очікуємо потепління, воно більш стосуватиметься денних температур, вже буде десь градусів 10, якщо сьогодні ще там завтра буде близько нуля, то денна температура вже підвищиться суттєво. Нічна температура не встигатиме за денною і залишатиметься трошки вище нуля. А що стосовно опадів, на який обсяг нам все ж таки слід очікувати у нашому місті насамперед? Найближчим часом ми істотних опадів не очікуємо. Тобто весь сніг, який буде виходити, через те, що температура буде плюсова, він зберігатися не буде, і на санчатах діти ковзати не будуть. До санчат нам ще давай. А мені б хотілося трохи зазирнути наперед і дізнатися, які взагалі-то прогнози на цю зиму, яка буде. Чи слід очікувати досить холодної зими або навпаки? Ну, у грудні і у січні ми очікуємо коливання температури і дійсно ще може бути сніг. І буде погода, в принципі, як зараз, там по декілька днів холодно або тепло. А вже у лютому і березні температурний фон буде вище норми на 3 градуси, тобто більше буде відлиг і більше дощу, ніж сніг. Тож можна сміливо очікувати теплу весну. Так, розраховуємо, поки на початку весни буде більш-менш тепло. Хотілося б підсумувати все наше сказане. Чи варто чогось боятися нашим телеглядачам, виходячи сьогодні і найближчий тиждень на вулицю? Ну, нічого суттєвого ми не очікуємо, ніяких стихійних чи надзвичайних явищ найближчим часом. Буде помірна погода. Єдине, я ж кажу, що це похолодання, найближчі дні воно дошкулятиме, бо некомфортно. А далі буде трошки тепліше. Тож, любі телеглядачі, санчата ще залишаємо десь там на балконах або у кладових. Також дуже тепло не вдягаємось, тому що, якщо вірити нашому синоптику, то зовсім скоро прийде на Миколаївщину знову тепло і буде знову у нас осінь.